От дивіться, перерив я все в гаражі, зайшов до хати, подивився, чи в хаті є окуляри мої. Вже все, знайшов свої сонячні окуляри, різав сонячних. Коли вже все порізав, приходжу і дивіться, окуляри собі у ванні стоять. Ой, треба шукати було, скільки часу, йоханий бабай. Ну, правда, я довго не шукав, я туди подивився, нема, пішов, взяв сонячні і порізав, і все. Але я купу разів сюди заходив, я їх не видів, от тепер дивлюся, от стоять. Тут просто не такі прозорі, не дуже їх видно, напевно, трошки так стояло. І вони мені в очі не кидалися. Якось так, народ.